Вітаю, пані та панове, і незважаючи на те, що в мене зараз вже майже четверта година вечора, я намагатимусь зробити з цього влогмасу одне повноцінне відео. Я маю на увазі, що в нас сьогодні з вами мине лише один день. Справа в тому, що книжечку, яку я розпаковувала в попередньому відео, яку в рамках ініціативи «Таємна шкарпетка» мені надіслала Настя Савадах, якщо ви ще не бачили це відео, то я вас наполегливо туди запрошую. І цю книгу я б хотіла прочитати за сьогоднішній вечір. Але перш ніж до цієї книги переходити, в нас з вами є кілька справ, які треба встигнути зробити. А через те, що між мною і поштою, щоб відправити BookTube-сюрприз, який я вже трохи заборгувала, стоїть та проблема, що я не придбала ще пакувальний папір. Тобто в мене все, що я хочу дарувати, вже на місці лежить і очікує лише того моменту, як я красивенько його запакую. Запакування це ви також побачите, але вже після того, як людина, якій я надсилатиму BookTube-сюрприз, розпакує його і викладе це розпакування в себе на каналі. Мій BookTube-сюрприз, який надіслали мені, також вже чекає на мене на пошті. Я сподіваюся, що встигну його забрати, але також вам доведеться кілька днів на нього почекати на розпакування, тому що до цього є також декілька планів. І, звісно, давайте ми з вами розберемося з традиційними для першого підключення речами. По-перше, з оповіданням Філіпа Діка. Якщо правильно рахую, це вже було четверте, що я читала з цієї збірки, і оце було саме те, за що я обожнюю Філіпа Діка. Перші сторінки, це дивно казати, тому що оповідання знов було близько на 8 сторінок, дуже коротеньке. Воно називалося «Подорож у Аба» і розповідало про людей, які не стільки колонізували, скільки прибули поторгувати на Марс з марсіанами. Я так розумію, марсіан не дуже влаштовувало, що ми влаштовували там їм. І я спочатку занепокоїлася, що знову буде те саме з пустого в порожнє, як це було от в марсіанських хроніках. Я в марсіанських хроніках, може, і готова це пробачити через те, що книзі дуже багато років. Тут від улюбленого автора мене трохи збентежило. Те, у що може все це вилитися, але все змінилося тоді, коли на борт корабля земного, космічного, ступив УАП. Чоловік, який привів його на борт, стверджував, що тубільці запевняли його, що це їхня священна тварина, хоча він сторгувався всього на 50 центах. І те, що там починає відбуватися з цим УАПом, скажімо так, банального, шаблонного там не було вже нічого. Це було дуже класно, це було дуже складно в моральному питанні. Я обожнюю, коли от на кілька сторінок а ти встигаєш поставити таку кількість моральних питань і проблем, що там роман можна писати. Це було класно. Тож мені прям подобається, на який шлях стають оповідання з цієї збірки. Мабуть, Філіп Дік також почав визначатися, що саме він хоче висвітлювати в своїх оповіданнях. І також я вчора не встигла прочитати свою главу «Сяйва», що вечірню вже, тому вона стала для мене ранковою на сьогодні, тому що пощастило мені вчора майже змонтувати відео на сьогодні. І це була одна з моїх, от я зараз зрозуміла, що це одна з моїх найулюбленіших глав, якщо не найулюбленіша. Спойлерити, звісно, не буду. Це глава 36, це глава про ліфт. Вона дуже коротка, але наскільки вона атмосферна? По-перше, для мене там дуже багато переламних речей стається. Тобто те, до чого все йшло, нарешті приймає той вигляд, в якому воно буде все сильніше розвиватися далі. Дуже заплутано кажу, просто сподіваюся, що люди, які книгу читали, зрозуміли б, що я зараз маю на увазі. І мені залишилося, не знаю, чи на сьогодні, чи не встигну сьогодні, лише одна глава до кінця четвертої частини. Після чого все покотиться до біса. І давайте завершальне адвент-коло зробимо в цьому відео і від бавовняного слоїка перейдемо до адвенту доглядового. Мені дуже символічно трапився Крим саме 6 грудня через те, що в моєї бабусі сьогодні день народження. Бабусю, я тебе вже привітала, але дивишся це відео, я так розумію, ти вже 7 числа, але все одно я знову тебе вітаю, кохаю і неймовірно сильно чекаю, коли ми разом в українському Криму знову зустрінемось. Спекотний, солоний, найпівденніший наш Крим. Півострів з гірською вершиною Айпетрі, двома морями, стародавним Бахчисараєм,
сонячними винами і теплою галькою на пляжах. Ненавиджу галькою пляжів в Криму, в нас в Керчі піщані. Любимо його безмежно і з нетерпінням чекаємо саме того літа, коли зійдемо з потяга, скинемо одяг, взуття, шкарпетки і зануримося у лагідні хвилі Чорного моря. Мабуть, годі й казати, що Крим я об'їздила вздовж і в поперек увесь, особливо винзаводи. Гріємо себе спогадами про Крим і мріємо про нову зустріч. А наш ексклюзивний партнер цьогорічного адвент-календаря Дюна приготував тобі свій особливий подарунок, який потішить ніжки і підніме настрій у будь-яку пору року. Тут вже не складно здогадатися через те, що Дюна – це мережа шкарпеткових крамничок. І, звісно, тут всередині шкарпетки, і на ті, що з каченятою, боже, я закохана в цю напис на позаду, «Бавовна, Крим, Україна». Я так постійно кажу про Крим, але, може, хтось ще не в темі, хто тільки нещодавно підписався. Справа в тому, що ми з коханим тільки трохи більше 2 роки як переїхали до Львова. До цього ми мешкали у Керчі, у найстародавнішому місті України. Тож, а ми з вами зараз хай трохи померзнемо, але хоча б подихаємо свіжим повітрям. А потім переходитимемо до затишного вечірнього читання. Зараз покажу, якої книжки не взяла з собою. Кіт. Можна тебе попросити? Це буде неймовірно красива книжка, і за рахунок того, що вона коротка, я сподіваюся, що вона встигнеться прочитатися мною. Мабуть, варто було б почекати снігу трохи під нею, але не знаєш, чекати не чекати, тож я не буду втрачати можливість зробити цей вечір зимово-атмосферним. Капець, під який ми дощ потрапили, це, мабуть, найгірше з погоди, що може бути, коли температура на вулиці десь +1-0, тобто коли має вже йти сніг, але йде дощ. Але я купила прекрасний пакувальний папір, сподіваюся вже завтра зранку зайнятися пакуванням подарунків для BookTube-сюрпризу і що по обіді мати змогу його відправити нарешті. І я забрала з пошти, от незважаючи на лютий дощ, але ми дійшли, забрали прекрасний коробочку, таку красиву, блін. І, звісно, я вже знаю, хто мені надіслав всю цю красу, але трохи подратую вас і подратую себе, не буду її одразу розпаковувати, вона день чи два почекає на мене. Десь куточок з очей приберу, щоб не надто спокушала. А я піду знайду якийсь смаколик, піду запалю собі свічечку і сяду затишно починати читати книгу на сьогодні.
Боже, наскільки чудовим було рішенням провести з цією книгою саме повністю вечір. По-перше, в мене хіба що були сумніви, я думала її брати на цілий день через те, що в ній майже 200 сторінок, я тут дивилася, що такі великі сторінки, все таке, але тут виявилося, що на початку особливо багато глав, навіть не глав, а багато шматків тексту, вони дуже маленькі, вони майже, бачите, тут інколи трапляється навіть речення на сторінку всього-навсього. Це от далі, коли я зараз дочитала то 54-ї сторінки, зараз поясню, чому саме туди, а тут вже пішов більш-менш повноцінний текст, і от трапляються ще інколи ілюстрації. Стосовно ілюстрацій, принаймні, я поки що на одну таку наштовхнулася, яка розгортається в величезне таке пано, я не знаю, це в панораму цілу, і це дійсно було описано, як наставала ніч, як сходили зорі. Це надзвичайно атмосферна зимова книга. Це поки що просто саме, це якесь зимове диво. Не новорічне, тому що вона не святкова, вона більше меланхолійна, вона більше сумна, але наскільки вона чарівна, прекрасна і атмосферна. По сюжету я навіть нічого конкретного не скажу, тому що майже от всі ці 51-х сторінок я читала про те, як чоловік переслідував полярну лисицю, песця блакитного. Я вже погуглила, чим блакитні там песці відрізняються від звичайних білих. Це було от в вигляді от таких от уривочків, але як це було глибоко, атмосферно. Я буду довго продовжувати вживати це слово, поки буду розповідати про цю книгу, я в цьому прям впевнена. І я навіть не скажу, що в мене рука не піднялася креслити тут ручкою, банально тут сторінки, вони глянцеві наполовину, і ручка тут банально стиралася, тому я озброїлася олівцем, він ідеально блакитний в колір підходить і самої книги, і її оформлення всередині, тому що не впевнена, наскільки видно, але отут маленькі дрібненькі крапочки, розкидані деякими сторінками, це оформлення просто на 10 з 10. І окрім цієї книги, в пакунку Насті до мене був згорточок, на якому було написано «Відкрий, коли дочитаєш до 54-ї сторінки». Тож я дочитала до сторінки 54, і завдяки ілюстрації для мене, мабуть, не буде сюрпризом те, що знаходиться в пакуночку, та і його от звуки від нього також на це натякають, але давайте прочитаємо з вами разом. Тоді він знімає казанок із вогню і наливає трохи води в чайник. Якийсь час чекає, щоб прогрілася глина, тоді відкриває чайну банку, кладе 4 ложки листу в чайник і заливає окропом. Густий аромат дарджелінгу, в зності вказано, що це дорогий сорт індійського чаю, наповнює кухню, як пара від землі після свіжої оранки, і є в ньому також солодкий запах, сповнений розкошами, спогадами про розкоші, що їх звідав собі лиш один із них. Тож, можна здогадатися, блін, я так книгу закрила без закладинки, але ладно. Можна здогадатися, що тут з вами, у нас з вами чай, давайте його разом розпакуємо. Я не знаю, я і так наповну ловлю атмосферу цієї книги, але якщо я зараз піду і під неї заварю ще чай, який також, окрім книги, поклала мені Настя сюди, це буде просто, ну, майже до сліз, як мінімум. Так, тут в нас чорний чайочок, тож підемо, мабуть, зараз заваримо. І продовжимо читання. Я думаю, що дочитаю вже до кінця. Навряд чи там буде щось таке сюжетно важливе, щоб я вам підключалася, розповідала. Хочу зібрати всі свої враження докупи і вже повністю з вами поділитися.
Я дочитала «Дитя землі» Сьона, і, чесно, я залишилася в повному захваті. Може, по мені зараз це не скажеш, через те, що я досі перебуваю в такому задумливому стані, тому що книга по собі залишає більше питань, ніж відповідей. І, от знаєте, враження, яке в мене склалося про цю книгу, коли я тільки вперше її побачила, коли я погортала її ілюстрації, коли я побачила підхід видавництва до видання цієї книги, от яке в мене тоді склалося перше враження, таке воно в мене залишилося і досі. Тому що це, я не хочу казати, це казка, от слово легенда їй пасує набагато більше, тому що це щось набагато серйозніше за казку, але тут стільки символів, тут стільки образів, тут стільки міфології, якою, я впевнена, я не зрозуміла, але я відчула її дух. Я відчула її настрій, і я обіцяла, що буду повторюватися, я відчула її неповторну атмосферу, унікальну, характерну, дуже колоритну скандинавську, ісландську атмосферу. Це було неймовірно. Це історія, яка складається з двох сюжетних ліній. Про першу я вам розповідала, про мисливця, який полює на песця. І друга сюжетна лінія про чоловіка, який надає прихисток дівчині, що страждає на синдром Дауна. До речі, події в нас відбуваються 1883 року у сільській ісландській місцевості, скажімо. І як же мені сподобалося, як ці дві сюжетні лінії перетинаються між собою ніжно, ненав'язливо, обережно. Наскільки вони різні? І наскільки вони обидві важливі, наскільки вони цілісно складають історію. Я вкотре просто за це відео і, враховуючи попереднє відео, завдячую Насті, величезне тобі дякую. Це неймовірна книга, це неймовірно важлива книга, я вважаю, для мого читацького досвіду. Взагалі, мені здається, він би збіднішав без неї. Це прекрасна з художнього, поетичного погляду книга, тому що вона дуже красиво написана, вона от саме поетично написана. Якщо б мова йшла про поезію в прозі, то це була б ця книга. Я, до речі, трохи помилилася, коли казала, що тут майже 200 сторінок, їх тут трохи більше, ніж 120. Але книга читається швидко, але справа в тому, що читати швидко її не хочеться. Я присвятила їй увесь вечір, її спокійно можна прочитати за 2 години, навіть вам 2 години не знадобиться, вона пролетить. Але її хочеться, знаєте, читати так, загорнути на хвилинку, посидіти, подумати, поміркувати, помалювати картинки в голові. Тобто її не хочеться ковтати, нею хочеться насолоджуватися. Це було прекрасно. І ще я зрозуміла, що я обов'язково наступного року також зніматиму зимову добірку, щоб доповнити ту, що я знімала цьогоріч, і ця книга війде туди, мабуть, під номером 1. Я сподіваюся, що відео це вийшло достатньо затишним, незважаючи на те, наскільки багато снігу було в цій книзі. Але я спіймала от той вид затишку, знаєте, коли ти бачиш за вікном, наскільки холодно, а в тебе є можливість сидіти і грітися. Наступний влогмас, я вже думаю, буде також за 2 дні, а перед цим мені б непогано було б зняти прочитане, яке, я теж думаю, буде в полегшеному форматі. Я просто там от під ялиночкою сяду, розповім вам, що я начитала за листопад. Там було всього 6 книг, насправді. А зараз, мабуть, поки, я думаю, в мене є ще трохи часу, я візьму сяйво собі англійською і дочитаю 4-ту частину, там глава остання теж на сторінки 4-5. Не можу зараз не поставити цю крапку, поки в мене є можливість. Я маю на увазі крапку в більш-менш спокійному житті готелю Overlook порівняно з тим, що відбуватиметься далі.